він дзвонив? Ігор? Таня якийсь дивний. Можливо, в нього є інше. Дивіться у понеділок. Цікаво, що ти це скаже Паш? Ну, віддай! Я ж тебе знищу, зрозуміла? Хочеш? Не зрозуміла. Лола, що це таке? Ти вийдеш за мене? Ніколи в житті ще так не кохала, як його. Іншого шансу забрати сина не буде, тож поспішайте з фіктивним шлюбом. Чекайте. Фіктивний шлюб? Школа. Випускний. У понеділок. О 20:45. Bottles, popping bottles.